До Луцька з'їхалися найкращі студентські волейбольні команди. Саме волиняни цьогоріч приймають всеукраїнську універсіаду з волейболу. Тож протягом тижня дівчата боротимуться за першість одночасно на двох майданчиках – у спорткомплексі ВНУ та ДЮСШ. Всього 9 команд, включаючи і Національний університет фізичного виховання і спорту України. Це найкращі команди жіночого волейболу, які є в університетах України. На кону надзвичайно престижний шанс – потрапити на Всесвітню універсіаду, яка відбудеться в Китаї. Тож коротка церемонія відкриття і одразу перейшли до гри. Першими на майданчику змагалися волинянки та спортсменки із Сум. Наші спортсменки, як і їхній тренер, менше як на перемогу, не згодні. У нас чемпіонат України закінчився зовсім недавно. То нам вистачило цих 5-6 днів, щоб готуватись до цієї універсіади. За перше місце будемо боротися і виграти його, щоб мати можливість поїхати в Китай. Настанови, звичайно, що всіх виграти, настрої бойовий, будемо старатися викладатись на максимум. Сумчанки ж наразі похвалитися високими досягненнями у професійному волейболі не можуть. Втім, на рівні регіону вже встигли зарекомендувати себе як амбітні гравці. Можна сказати, що в нас аматорська команда, тим не менше, дівчата грають, дівчата хочуть грати і будуть намагатися виступити якомога краще. Сподіваємось на гарну гру, сподіваємось отримати результат, також задоволення та, звичайно, досвід. Змагання триватимуть до 23 червня, тож вже наступного тижня стане відомо, кому дістанеться путівка до Китаю. Ангеліна Гущина, Вячеслав Білов, 12 канал.